Відкрити людину в людині. Англійський письменник Чарльз Дікенс народився 7 лютого 1812 року, неподалік великого портового міста Портсмута. Батько митця служив у казначействі морського відомства. Занадто товариський і нерозважливий, він витрачав більше грошей, ніж міг собі дозволити, тож, зрештою, опинився в борговій в'язниці. Відтак, 12-річний Чарльз. Перервавши навчання, мусив піти працювати на фабрику з виробництва вакси. Невдовзі батько отримав несподівану спадщину і вийшов на волю. Однак у вразливі душі майбутнього письменника назавжди закарбувалися переживання тих днів. Згодом вони відбилися в зворушливих образах дітей, що рано стикнулися з жорстокістю світу. Втілилася в книжках митця і віра у щасливий випадок. Він часто відіграє важливу роль у долі його героїв у 15 років. Чарльз влаштувався молодшим клерком в одну з адвокатських контор Лондона. Він добре справлявся зі своїми обов'язками, а втім, обдарованість і працездатність юнака, виявлялися в усьому, до чого б він не брався. Зокрема, і у складанні звітів про засідання парламенту, і в написанні журналістських нарисів для часописів. Саме ті нариси, надруковані під псевдонімом Боз, зробили молодого автора. Відомим, спочатку в Англії, а незабаром і в усій Європі. Журналістика навчила Дікенса помічати зв'язки між характером людини та її оточенням, вбранням, помешканням. Вона спонукала письменника досліджувати несправедливі суспільні закони, які забезпечували процвітання багатіїв і прирікали на злиденне існування тих. Хто заробляв шматок хліба важкою працею? Правдиво і точно Дікенс відтворював щодення ділків, охоплених жагою наживи, і бідняків, кинутих долею призволяще, строкаті з центральних вулиць Лондона і сторожку тишу завулків, де переховуються злочинці. Він критикував суспільство, у якому цінність людини визначалася не моральними чеснотами, а грішми. Однак, водночас у душі письменника жив романтик, який вірив у чуда і силу мрії. Бездушному світу, зиску і фальші Дікенс протиставляв щирі взаємини простолюду, адже вони, на думку письменника, ґрунтувалися на справжніх життєвих цінностях, любові, дружбі, доброті, здатності співчувати. І радіти дрібницям. Особливого значення серед тих цінностей Дікенс надавав сімейному затишку, домашнє вогнище, що зігріває найубогіші оселі і освітлює надією стражденне життя, було для митця запорукою того, що людина не самотня у світі і навіть у найтяжчій скруті може сподіватися на просте земне щастя. Австрійський письменник Стефан Свайг зауважував, що до у найменших радощах. Він віднайшов глибокий зміст. Він допоміг простим людям знайти поезію в їхньому буденному житті, спонукав їх ще більше полюбити найдорожче для них рідну домівку, тісну кімнатку, де в каміні сухі дрова, де на столі співає чайник, де люди, відмовившись від марнославних бажань, ховаються від лютих бур, від жорстокої зухвалості світу». Він показав тисячам і мільйонам, що в їхньому убогому житті є багато неминучих радощів, що під попелом буднів живріє іскорка тихої радості і вчив їх роздмухувати ту іскорку у веселий, благодатний вогонь. Одним з найсвітліших творів Дікенса є Різдвяна пісня в прозі або Різдвяне оповідання з привидами, яку англійський письменник Вільям. Текери назвав особистим подарунком кожному читачеві. Час дії повісті, що зображує фантастичну мандрівку головного героя власним життям, автор обрав не випадково, адже Різдво свято Великого Дива. У цей день люди відзначають народження Христа, Сина Божого, що прийшов на землю, аби спокутувати їхні гріхи. Ушановуючи Спасителя, християни замислюються над своїми вчинками і сподівається на кращі зміни в житті. Усе це мав на увазі Дікенс, описуючи різдвяні пригоди ділка Скруджа, для якого існує лише один бог гроші, і якого насправді може врятувати хіба що чудо. Крім того, чарівна атмосфера Різдва якнайкраще пасувала до задуму письменника, поєднати у своєму творі буденне і фантастичне. Утім, різдвяною повість є не лише за змістом, а й за формою. Недарма автор назвав її піснею в прозі, наголосивши і на поетичності твору, і на його зв'язку з народними різдвяними піснями, що уславлюють духовне чудо. Прагнучи наблизити композицію повісті до пісенної, письменник назвав її розділи строфами. Літературна довідка, повість, прозовий твір за обсягом більший, ніж оповідання. У повісті зображено низку подій із життя головного героя, а також детально змальовано пов'язаних з ним другорядних персонажів. Композиція. Побудова літературного твору, його структура, строфа. Група рядків, що повторюються в тексті віршованого твору. У пісні строфа зазвичай. Утворює основу куплету.